Зараз спілкуємося з Тетяною Гнатченко, речницею Донецької обласної військової адміністрації. Таню, вітаю. Слава Україні, Віталію. Героям слава, радий бачити тебе неймовірно. Таню, розповідай, будь ласка, що у вас зараз ситуація по Слов'янську? Минулої доби там достатньо було гаряче і небезпечно. Які наслідки? Можливо, якесь є уточнення? Наслідки по Слов'янську жахливі, передусім через те, що ми втратили 2 людей і 33 людини були поранені. Звичайно, вже коли називаєш ці цифри, то якось не випадає навіть говорити про те, що значних руйнувань завдали суто матеріальних, та завдали рашисти 5 багатоповерхівок, 7 приватних будинків, численні офісні приміщення, адміністративні споруди в центрі міста були зруйновані. І, на жаль, мушу констатувати, що Слов'янськом все не завершилося. В той такий час, в той день, подружківці ще вбагатили окупанти також ракетами С-300. І протягом годи ракетні обстріли були, зокрема, і по Краматорську. Сьогодні прилетіли 2 ракети. Одна з них впала у промисловій зоні, а одна, знаєте, денацифікувала, та, як можна так сказати, в лапках, дитячий садок, школу. І що прикметно, одна з ракет прилетіла на вулицю Білгородську, впала поблизу пам'ятника воїнам Другої світової війни. Пам'ятника, на якому написано «Люди, пам'ятайте про те, якою ціною далося щастя». Знаєте? І коли дивишся на все це, на наслідки цих руйнувань, просто ну, жахаєшся тому, наскільки в дивний спосіб повторюється історія. Просто розумієш, що зараз щастя людства без перебільшення залежить від того, як швидко ми зможемо впоратися з рашизмом, як швидко ми зможемо зупинити рашизм. І знаєш, принагідно скажу, що от коли бачиш оці всі прильоти, аналізую, що в нас руйнування на вулицях Миру, на вулицях там Уральських, названих на честь якихось діячів російської культури, ти розумієш, що геть від Москви потрібно пришвидшуватися. І отой зараз темп, який взяла Донеччина з дерусифікації і деколонізації по перейменуванню вулиць, ну, я сподіваюся, якнайшвидше буде завершена, і ми повністю переможемо рашизм, як зовні, так і внутрішньо тут у себе. Таня, скажи, будь ласка, а куди везуть поранених? Ти сказала, там понад 30 людей поранені тільки в Слов'янську. Ними опікуються цивільні лікарі, чи вже військові лікарі опікуються? Взагалі на території області збереглася система медичної допомоги пораненим людям. Тобто в різних містах, не даватиму зараз переліку цих міст, але функціонують лікарні. Звичайно, що вони надають допомогу, ну, таку, що називається, швидку. Та? Тобто якщо це поранення, скажімо так, не критичні, не важкі, то тоді на місці, безпосередньо на території Донецької області. А якщо поранення доволі важкі, то людей відвозять на територію сусідніх областей, зокрема на Дніпропетровщину. А є взагалі розуміння, звідки вони оці С-300 пускають? Це десь там поблизу від цих населених пунктів, чи десь вони відтягують ці комплекси туди вглиб окупованої території, звідти пуляють? Я дуже сподіваюся на те, точніше, я впевнена, що це добре розуміють українські військові і докладають максимум усіль для того, щоб якомога менше ракет прилітало на територію, в тому числі і Донецької області. І скажу так, що ми, звичайно, не повідомляємо про все це, але не все, що летить, далеко не все, що летить, долітає до цілі, які вони призначалися. Ну, а коли ці пуски за С-300, зокрема, починаються, є можливість попереджати про повітряну тривогу? Ще працюють якісь гучномовці, система попередження? Так, звичайно, я би сказала, що на територію Донецької області, зокрема, от, сигнали повітряної тривоги фактично не вимикаються. Дуже часто трапляється таке в різних містах, ну, от, зокрема, в Краматорську, протягом дня світлового, в різний час, звичайно, по-різному, але до десятка повітряних тривог – це просто таке стабільно. А люди як зараз реагують? Тому що дуже багато вже, типу, звиклися і от, ну, повітряна тривога, та й повітряна тривога. Чи все ж таки намагаються ховатися? На жаль, є такий певний феномен, та
звикання певного, люди продовжують ходити вулицями, але розуміємо так, що є певні такі от об'єкти. Зараз немає, абсолютно немає місць масового скупчення в людей, навіть якщо людей, та навіть якщо видається гуманітарка, то передусім саме на це звертається увага. Тобто людей запрошують невеличкими групами, невеличкими партіями почергово, щоб вони приходили і не створювали таких черг. Тобто, ми вже знаємо ситуацію, знаємо, як діє ворог, і відповідно вибудовується життя на місцях, от пристосовуючи до тих умов, в яких ми всі перебуваємо. Авдіївка і Бахмут залишаються знову ж таки в центрі уваги. Зрозуміло, що там дуже гарячі запеклі бої йдуть. Ми пам'ятаємо, що Бахмут закритий вже до відвідування. А ось закриваєте Авдіївку, зрозуміло, знову ж таки, з яких причин. Але постає питання, що буде із цим населенням, яке на відріз відмовляється виїжджати і з Авдіївки, і з Бахмута. Якщо туди не зможуть приїжджати волонтери, хто зможе надавати цим людям допомогу? Чи, можливо, їх треба, не знаю, силоміць евакуйовувати тоді? Тяжка ситуація, з цим не буду лукавити. Наприклад, в тому таки Бахмуті, ви не повірите, але досі триває евакуація. Щоправда, вона в основному зараз поетапно та відбувається. Тобто наші українські військові, які тримають там оборону, які протистоять ворогу, вони ще вивозять туди людей в такі, скажімо, в населені пункти поблизу Бахмуту, і там вже їх підхоплюють, ну, людей, яких евакуювали, підхоплюють працівники, представники поліції, волонтери, і вивозять вже в подальші населені пункти. Просто намагаємося показати людям, що ну це щонайменше безвідповідально знаходитися там, тому що у військових своя робота насправді, вони віддають максимум, навіть більше з того, що напевно мали би чи могли би в силу просто людських своїх якихось та моментів, але натомість вони змушені відволікати свою увагу ще й на те, щоб допомагати цивільним. Але звичайно розуміємо, що власне і за цивільних військові і борються, і в тому числі вдячні їм і за це. Ну гаразд, якщо туди не зможуть заїхати волонтери, тоді хто цим людям, які на відріз можуть відмовитися виїхати, зможе допомогти? Знову ж таки, покладатися лише на наших хлопців, не тільки на військових? Скажу так, люди, які там залишаються, вони забезпечені фактично там продуктами, медикаментами, от всім, чим можна було їх забезпечити, там тривале зберігання, там у людей є. Але знову ж таки, чи є в них спокій? Звичайно, немає. Чи є в них гарантія того, що вони залишаться живими? Звичайно, немає. І так, і якщо там влучило колись, чи людина якась там поранена, звичайно, покладатися доводиться зараз лише на військових. Таню, питання до почекунів. Знову ж таки, наші хлопці кажуть про те, що велика кількість людей залишається от саме через те, що чекають приходу руського міра і не хочуть виїжджати саме з цих міркувань. На жаль, є і такий момент. Я би не стала перебільшувати, скажімо, наявність таких от почекунів, так, але ну ми розуміємо, що в голову до кожної людини не залізеш. Я скажу, що далеко не всі з тих, хто залишається, чекають на руський мір, тому що ну знаєте, ну це потрібно, не знаю, що вже про що думати, та щоб бачачи те, які руйнування, яку страшну смерть, яку загрозу несе в собі руський мір, продовжувати на нього чекати. Звичайно, є якісь там випадки, але би я не назвала їх тенденцією, не назвала б їх якимось таким масовим явищем. Дякую тобі, Таню, за цю розповідь. Бережи себе, вітання всім твоїм друзям і знайомим, які там залишаються. Спасибі вам за вашу роботу, за вашу службу. Тетяна Ігначенко була з нами, речниця Донецької обласної військової адміністрації. Говорили про ситуацію на східному напрямку. Неспокійно.